Пробігти 400 метрів не виглядає як надзавдання, якщо лише це не дорога вгору. У німецькому Тітізеє Нойштаті 600 сміливців підкорювали трамплін для стрибків на лижах. Але напрямок руху був незвичним – знизу вверх. Загальна дистанція 400 метрів, але круто вгору дряпалися 140 метрів. Перепад висоти неймовірний, але це не злякало учасників. Їхня кількість порівняно з торічним забігом зросла вдвічі, а географія розрослася до 28 країн. У чоловіків найшвидше крутий схил підкорив Ахмед Арслан з Туреччини. На верхівку трампліна він видріпався за 3 хвилини і 40 секунд. Торічний чемпіон Крістіан Рідел з Німеччини програв йому 3 секунди і фінішував другим. У жіночій частині теж не було рівних представниць Туреччини. Жасмін Кан виграла з часом 4 хвилини і 41 секунда.